Вітаю тебе! Ми знову починаємо урок літературного читання. І сьогодні ми будемо продовжувати знайомитися з казкою «Баба Віхола». Написала цю казку Марина Павленка. А з тобою спілкуюсь я, Маріанна Вікторівна. Минулого разу ми з тобою згадували книжечку, яку написала Марина Павленка. Називали казки. І зараз ми ще раз згадаємо всі ці казки. І звертаю твою увагу, що окрім назви, є ще розшифровка цієї назви під заголовок. Мандрівниця мимоволі. Це казка про казку, як казочка мандри потрапила. Хатка для нехайка. Недбала казка, перемотана ялосоветою з уст однієї дуже охайно дівчини. Є ще там казка «Баба Віхола», і саме з нею ми і будемо продовжувати сьогодні працювати. Це необережна казка, перемотана ялосоветою від двох грибників – братика і сестрички. Дуже чудова і цікава казка «Перевізник Микита». Це неймовірна казка, перемотана ялосоветою з уст одного подорожнього. Які там ще казки? Лілея. Забудькувата казка, перемотана ялосоветою з уст, як там, його, якогось діда. Мельниківна, гвередлива казка, перемотана ялосоветою з уст старої ковалихи. Півтора бажання, щадлива казка, перемотана ялосоветою з уст 14-ї на вигляд перекуп. Як риготушка врешті зажурилася. Сміхотлива казка, перемотана ялосоветою з уст веселоокої бабусі. Удова і два сини. Терпляча казка, перемотана ялосоветою з уст однієї доскотської тітоньки. Хлопець, який нарешті переміг свій страх. Полохлива казка, перемотана ялосоветою з уст далекого нащадка старовинного княжого роду. Золота шабля, моторошна казка, перемотана ялосоветою з язиків полум'я, що гоготіло в печі на кухні. І завершується мандрівниця, повертається та казочка. Нагадую, що продовжуємо ми читати, відповідати на запитання за казкою «Баба Віхола». Необережна казка, перемотана ялосоветою від двох грибників – братика і сестрички. Отже, продовжуємо знайомитися з казкою. Отже, продовжуємо з тобою знайомитися з цією казкою. Минулого разу ми зупинилися в тому місці, де дівчинка Катруся вийшла на якусь невідому галявину. Ніколи ще тут не бувала. Всередині, мов би, стіна з каламутного туману. Оце ж, мабуть, і є бабина хата. А далі треба було прочитати цю казку самостійно. Продовжуємо наші мандри цією казкою. Милуємося казкою «Баба Віхола». Хто сторожив оселю баби Віхоли? Хто це був? Так, яким був вихор сторож хати баби Віхоли? Добре. А як вихор зустрів дівчинку? Їй було дуже важко. Які мамини слова допомогли Катрусі подолати вихора? А я прочитаю цей уривок. Не дає дівчинці пройти, підняв її, повертів та й на сніг викинув.
«Не пропущу, добратика!» – гарчить, мов пес. Ходить Катруся туди-сюди, марно в тумані. Марно в туманній стіні проходу шукає. Коли це враз, ніби задзвеніло в ухах ненчини слова. Як небезпека застане в лісі, шукай порятунку або в неба, або в землі. «Рятуй мене, земле!» – прошепотіла Катруся і провалилася в замет. А тоді гайда в снігу якраз попід вихором шлях прогортати. Ось Катруся вже й у подвір'ї вихолене, а вихор за брамою з боку на бік сіпається, од люді казиться. Що ж було далі? Далі побачила Катруся оселю, побачила двері, віконечко. Скажіть, будь ласка, пригадай, наскільки крижаних замків було замкнено двері баби Віхоли? Добре. Як Катруся здогадалася, що за дверима хати знаходиться її братик? Я зараз почитаю. А двері на 7 крижаних замків замкнено. Тільки блакитний вогник, що у віконці холодно блимає. Наге Катрусі додає. Хтось є всередині. Миколка є. Неодмінно. І вона мусить його забрати. І забере. І далі. А світло у віконці горить. Віри додає. Пригадай, будь ласка, як Катруся подолала білого ворона і білого кота. Так. Так, дуже добре. Я прочитаю. Котяра зашипів на неї, зуби вишкірив. Дівчинка його погладила. Він і розм'як. А як Катруся повідмикала замки? Їх було 7. Добре, правильно. Далі Катруся входить в оселю, в гостину. І бачить. Бабу Віхолу, яка схилилася над колискою. І баба Віхола умовляла Миколку, щоб він залишився у неї. Пригадай, будь ласка, що баба Віхола обіцяла Миколі, щоб той залишився в неї. І ще таке запитання. Чи по-доброму баба Віхола вмовляла? Чи сердито вмовляла, наказувала? Чи там щось вона йому обіцяла? Далі баба Віхола бачить Катрусю. Від ними відбувається розмова. «Віддайте мені бабусю Віхолу, мого братика!» «О, де це ти взялася? Як тебе вихор впустив?» «Бабусю, віддайте!» А вже ж, то заберіть його, то віддайте, куди це годиться. Хіба гостинці назад відбирають? На що погодилася Катруся, що баба Віхола віддала їй братика? Пригадуйте. Добре. А далі, коли вже події в касті розгортаються, чи виконала потім Катруся свою обіцянку? Чи стала вона служити бабі Віхолі? Добре. Отже, баба Віхола почула дівчинку, повірила їй, і вона відпускає Катрусю і Миколку додому. Ледве малі в хаті відігрілись, як і батьки на поріг.
Розказала Катруся їм усе, як було, та й стала в найми збиратися, найми, тобто служити. З віхоли жарти погані. А батьки думають, може, дітям примарилось, може, вигадали все. Тобто дівчинка батькам жалітися не стала. А чому так? Слово дала? Треба слово, свою обіцянку виконувати. Далі. Баба Віхола. Вона дуже часто, да, є в касті, в різних епізодах, подіях. Пригадай, будь ласка, був у неї син, дорослий. А як його звали? Добре. Коли баба Віхола почала сумувати за своїм сином? Добре. Скажи, будь ласка, чи було таке, що в тебе виникло співчуття бабі Віхолі? Якщо так, у який момент казки? Коли, можливо, стали її жаль? А я почитаю. Десь під кінець зими стала Віхола хворіти. Частіше вдома лишалась. Біля віконця сяде, у кота снігового руки холодить, та сніговіє сина виглядає. Як він там без матері? А то, бува, почне Віхола щонебудь розпитувати наймичку. А так вже співчутливо, наче не вона тримає чужу дитину під замками. А далі заспівали перші шпаки, задзвеніли, захлюпали перші струмочки, підсніжники полізли з-під торішнього листя. І почала Віхола на лікування збиратися на якийсь курорт за полярним колом. Пригадай, будь ласка, коли саме взаємини Катруся і баби Віхоли почали теплішати? Так, дуже добре. Баба Віхола. І казка так називається. На початку казки вона забирає Миколку. Потім до неї потрапляє Катруся. Далі Віхола відпускає і Катрусю, і Миколку. Потім збирається на курорт, сумує за своїм сином, по-теплому спілкується з Катрусою. Ось скажи, будь ласка, якою виявилася насправді баба Віхола за характером? Чи можна було б відразу сказати на початку казки, якою вона була? Пригадаємо, коли вона забрала Миколку. Потім і ось зараз. Подивіться, як розгортається подія в казці, і ми кожного разу бачимо бабу Віхолу новою, тобто нові риси характеру в неї з'являються. Завершується казка тим, що баба Віхола віддячила Катрусі, відпускає її додому. Пригадай, будь ласка, який вона зробила подарунок? Що вона подарувала Катрусі? І чим цей подарунок був цінним? Казала такі слова баба Віхола. Носи це, як вдячність мою. Оберігатиме тебе від сердець холодних, від людей байдужих, від усякої напасті. Ну, бувай же, а не стежечка. Бачиш? Скажи, будь ласка,
Катруся, дівчинка, Миколка і брати, чи набагато старше, на твою думку, була Катруся за Миколу? Так. Пригадай, у які моменти казки Катруся виявила кмітливість? Так, а коли сміливість? Дуже часто вона була сміливою, майже протягом всієї казки. А коли чесність? Чесною вона була від початку і до завершення подій. У які епізоди, моменти, фрагменти, події казки Катрусі було дуже складно? І хто або що прийшов їй на допомогу? Спочатку в лісі, коли вона шукала дорогу до оселі баби Віхоли. Що вона згадала? Татові слова. А коли вона намагалася подолати сторожа оселі баби Віхоли, Вихора. Тут вона матусіні слова згадала і зробила так, як так наказувала. Дуже добре, молодець. Скажи, будь ласка, чи можна використати такі слова, щоб описати характер Катрусі? Любить братика, смілива, кмітлива, чесна, ввічлива, завжди шанобливо ставиться до старших, в тому числі і до баби Віхоли. Працьовита, хитра, рішуча, милосердна, добра. Яке слово не підходить, можливо, для характеристики Катрусі? Так, правильно. Хитра. Ну, не хитра вона. Розумна вона. Дуже добре. Баба Віхола. Чому баба Віхола забрала Миколку на початку казки? Чи вона його вкрала? Ні. Погукала Катруся. Баба, вона думала, що Миколку їй подарували, забрала. Чи зробила баба Віхола кому-небудь погано, образила, не стримала свого слова? Чи було таке? Ні, було. А чи викликає баба Віхола симпатію і співчуття? Ото так. Якою ж вона була, на твою думку, я вже за це запитувала, за характером? І що було в неї на душі? Вона сумувала за своїм сином, який був десь далеко. Який подарунок Віхола подарувала Катрусі? А чи можна за подарунком сказати, що баба Віхола цінує в житті? А коли і сама баба Віхола стала щасливою? А в тебе виникло почуття радості від того, що Віхола щасливою стала? Так, дуже добре. Персонаж, образ Миколка, герой. Про братика Катрусі Миколку ми читаємо на початку казки. І в той момент, коли Катруся зайшла до хати Віхоли, і Віхола вмовляла Миколку залишитися в неї. На початку казки Миколка боявся, коли за вікном завивала Віхола, плакав. А далі, коли вже баба Віхола його умовляла залишитися, він все одно: «Додому, бабуня, додому!» А вона йому: «Ти ж будеш у мене в кухові спати, морозивом об'їдатися, ні в чому не відмовлятиму. Відпустіть!» – невгавав хлопчик. Не змінилась уперта Миколчина вдача. Тобто, як поводився цей маленький хлопчик, коли баба Віхола вмовляла його залишитися в неї? Добре, сміливо. Чи можна сказати, що Миколка виявив сміливість і стійкість духу? Молодець, правильно, на своєму стояв. Чого навчила ця історія Катрусю та її братика? Вони зробили висновки. А що стало причиною подій в казці?
З чого все почалося? Того, що Катруся хотіла налякати братика і закричала: «Заберіть його, бабо віхола!» Набережне слово. Вона не хотіла образити і не хотіла його віддавати. Але ось так сталося. Тобто треба дуже бути обережними зі своїми словами. Скажи, будь ласка, я читала цю казку, і ти читав, читала. Над чим ця казка допомогла замислитися і нам? Наприклад, я багато казок прочитала, а ось бачу, що в цій казці ніхто не відплачував злом на зле. Було лише все по-доброму. А ти як вважаєш, на чим казка допомогла замислитись тобі? Скажи, будь ласка, казка «Баба Віхола» – це чарівна казка? Чому? Які в ній дива? Так, дуже добре. Казка «Баба Віхола» – це чарівна казка, але це авторська ще чи народна казка? Таке смішне запитання, мабуть. А хто автор? Автор – Марина Павленко. Дякую, Марині Павленко, за чудову, цікаву, мудру казку, якою ми милувалися. А ти яке слово скажеш? Попрацюємо ще творчо. Уяви, ти редактор або редакторка журналів і книжок для дітей. У тебе завдання відібрати ілюстрації до книжки Марини Павленко «Баба Віхола». Твої помічники запропонували декілька світлин. Які ти обереш? Чому? Дивимось ці світлини. Яка світлина, на твою думку, точніше ілюструє пошук дороги Катрусі в зимовому лісі? Зроби свій вибір, обґрунтуй свою думку. Яка світлина, на твою думку, точніше ілюструє пошук дороги Катрусі в зимовому лісі? Зроби свій вибір, обґрунтуй свою думку. На першій світлині ми бачимо ліс, так, але снігу зовсім мало. А ось цей ліс, можливо, і підходить як ілюстрація до казки «Баба Віхола». А ти як вважаєш? Наступні світлини. Тут тепер ти роби свій вибір, обґрунтуй свою думку. Світлина під номером 3 чи світлина під номером 4? Так, правильно, 4. Ми тут бачимо дерева, повалені бурею. А ось ці світлини, чи відповідають вони початку казки, коли Катруся шукала дорогу до оселі Баби Віхоли? Який настрій на цих світлинах? Можливо, вони відповідають щастю і радості, почуттям. Їх можна було б використати як ілюстрації на останніх сторінках книжки. Дуже красиві, сонячні, щастя. Але чому не можна? Там була зима чи вже весна починалася? Отже, починалася тоді вже весна. Тобто ці красиві світлини, але вони не відповідають змісту казки, коли саме Катруся шукала дорогу. А далі був ще момент, коли Катруся знайшла галявину, побачила, і там нібито був такий туман. Ось яка світлина? 7 чи 8? Відповідає і точніше ілюструє цей епізод, коли
туман, а це був вихор. Так, дуже добра восьма, тому що ми бачимо, тут майже нічого не видно, що там далі. Знайди правильну відповідь. Двері оселі баби Віхоли було замкнено на 5 замків, 7 замків, 9 замків. Правильна відповідь – 7 замків. Молодець. Знайди одну правильну відповідь. Ворон зі стріхи на неї кинувся, на Катрусю. От-от, забане, а Катруся, як закричив на нього, ворон і полетів собі геть. А Катруся до нього теплим словом озвалася, він мокрим снігом і розсипався. А Катруся кинула в нього сніжок, ворон улетів. Що було правильно? Правильно, до нього теплим словом. Так, дуже добре, йдемо далі. Знайди одну правильну відповідь. Вмовляючи Миколку залишитися в неї, баба Віхола обіцяла йому, що буде він об'їдатися чим? Варениками, цукерками, морозивом. Перевіряємо. Правильно, морозивом. Знайди одну правильну відповідь. Сина баби Віхоли звали Снігур, Сніговій. Сніжок. Правильно. Молодець, Сніговій. Коли Катруся збирала бабу Віхолу на курорт за полярним колом, кого вона примостила у кошику? Білого ворона, снігового кота, вихора. Правильно. Снігового кота. І підсумок. Скажи, будь ласка, що тобі сподобалося, що запам'яталося, чи було цікаво? Дуже добре. Молодець. На цьому ми завершимо нашу з тобою зустріч. До побачення. Читаємо книжки Марини Павленко.